Байковецькій громаді попрощалась із Василем Стефанчуком, який загинув на Херсонщині. У Тернополі відкрили центр профорієнтації для переселенців. Чого там навчатимуть? У сині-жовтих футболках на фоні антиросійського плакату. Танцівники з Тернополя долучилися до всесвітнього флешмобу. У загиблого військового з ГАІ в Шевченківських Василя Стефанчука лишилися дружина та донька, батьки та брат. Попрощатися з ним до його дому прийшли понад 200 людей. Чоловік загинув 29 вересня на Херсонщині під час мінометного обстрілу. Тіло військового від його дому повезли до церкви. Дорогою люди зупинялися перед процесією, ставали на коліна. Панахиду за Василем Стефанчуком відправили у церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Дружина брата військового Наталія Стефанчук каже, знала його більше 30 років. Василь завжди був чітким, справедливим, завжди брав на себе відповідальність і завжди робив все для людей. Саме для людей він пішов на цю війну, тому що по природі він був воїном, і коли треба захищати свою сім'ю, свою оселю і свою Україну, він пішов. Біля церкви начальник обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Ігор Гусєв вручив рідним загиблого грамоту пошани та скорботи. Головнокомандувач Збройних сил України схиляється перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Евтрезуб. Тернополянин Ігор Кульчицький також приїхав на похорон Василя Стефанчука. Каже, колись служив разом із ним. Перша доля нас з Василем звела під час строкової служби в армії Національній гвардії України. Ми служили в 97-98 роках. З того часу ми спілкувалися, дружили. Василь, він завжди був дуже принциповим. У нього було таке загострене почуття правди. Він завжди мав такий дуже твердий і впертий характер. Після 2014 року пішов добровольцем. Він сказав, що не може залишатися вдома, коли в державі такі події відбуваються. Потім була невелика перерва, а з початком повномасштабного вторгнення він в перші дні зібрався і повернувся на службу. Поховали 49-річного сержанта Василя Стефанчука на цвинтарі у Гаях Шевченківських. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На головній площі Кременця попрощалися з навідником Дмитром Тимошенком. Йому було 35 років. Загинув військовослужбовець 25 вересня у Донецькій області. Похорон відбувся у селі Чугалі. У Тернопільському домі печалі попрощалися із 29-річним гранатометником з Петрикова Великоберезовицької громади Тарасом Кравчуком. Віддати шану і провести героя зібралися рідні та близькі, однокласники, односельчани та військовослужбовці. У Тараса Кравчука залишились батьки, брат та син. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Львівська, 14» у Тернополі встановлює електрогенератор в укритті. За словами голови ОСББ Лесі Глинської, будуть використовувати його, якщо в Тернополі не буде електрики. Генератор на 3 кВт. Купили його в лютому, каже жінка. Тоді одразу випробували. Будуть використовувати для зарядки телефонів мобільних, освітлення в підвалах, живлення відеокамери, у нас відеокамери і в укритті є, над будь-яким кругом є відеокамери. Коштував генератор 9 тисяч гривень, каже Леся Глинська. Щоб його встановити, вимурували нішу на дворі. В цьому приянку буде стояти генератор на дворі, тому що він не може стояти в приміщенні. Вікно буде закрите, він буде працювати.
На сьогодні це єдине ОСББ в Тернополі, яке має електрогенератор, розповів голова правління ОСББ міста Сергій Лупак. За його словами, вчора обговорювали з головами об'єднань співвласників, як діяти, якщо в Тернополі не буде електрики, газу чи водопостачання. Каже, з'ясовували, чи можна закупити генератори і використовувати їх для електроживлення квартир. Я також пішов в один із торгових центрів міста Тернополя, поглянув вартість дизель-генератора. На 6,5 кВт він вартує майже 40 тисяч гривень. Це ніби те, як для будинку кожного є і великі гроші, і немаленькі гроші. Але першочергово, що я хочу сказати, чому він не підходить для багатоквартирних будинків, полягає в тому, що, як нам представник обленерго сказав, що новобудови, будинки після 2000 року, максимальна потужність, які можуть споживати співвласники даної квартири, це є 5 кВт. Будинки до 2000 року забудови, максимальна кількість кВт, яка може споживати дана квартира, 3 кВт. В даному магазині дизель-генератор на 6,5 кВт. 6,5 кВт і багатоквартирний будинок на 100 квартирних на 300 кВт, вже виходить, що нам того дизель-генератора не хватить. За словами Сергія Лупака, одне з ОСББ Тернополя планує встановити генератор для живлення всіх квартир. Електрику включатимуть людям почергово. То вони що планують? Дизель-генератор, коли запрацює, під'єднувати на одну годину на одну фазу, через годину на другу фазу і через ще одну годину на третю фазу. Тобто, щоб споживачі, наприклад, споживали. А це буде тільки тоді, в той момент, коли певний період, довгий період не буде електроенергії. Але ще одне «но». Чи зможуть дані мешканці забезпечити, щоб виключно до даної проводки, коли працює дизель-генератор, працювала виключно розетка, яка живить котли індивідуального опалення. Директор наукового парку «Інноваційно-інвестиційний кластер» Григорій Химич розповідає, електрогенератори доцільно використовувати для потреб малоквартирних будинків або котеджів. У випадку багатоквартирних будинків достатньо потужний генератор. На 10 квартир, наприклад, буде коштувати приблизно 400 тисяч гривень, розповідає науковець. Якщо ми говоримо за окремі будинки або котеджі, так, тут знову ж таки можна купити окремий, наприклад, від 5 до 10 кВт. Ну, 10 це вже буде досить дорого, він десь в районі 80-90, а то й 100 тисяч гривень буде коштувати. 5 кВт, як мінімум, в два рази буде дешевше. Якщо ви, наприклад, хочете поставити в квартирі. Ну, сугубо в квартирі ви не поставите, тому що досить великий шум і велика вібрація. Можливо, поставити або на коридорі, ну, знову ж таки, сусіди. Або поставити на балконі. Тобто, якщо ви поставите спеціально антивібраційні системи, такі подушки є, тобто вібрація практично зменшиться. Голови ОСББ також мають перевірити, в якому стані електрощитові в будинках. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Якщо щитові потребують ремонту, голови ОСББ можуть звернутися до міськради і відремонтувати їх. За словами голови правління ОСББ Сергія Лупака, 4 ОСББ вже беруть участь у цій програмі. Це має бути дефектний акт. Співвласники багатоквартирного будинку через ОСББ чи через управителя можуть звернутися до органу місцевого самоврядування по співфінансуванню, по ремонту щитових. Тобто 50% дає коштів Тернопільська міська рада, 50% дає ОСББ чи управитель. І можна повністю замінити як щитову, так і проводку, яка йде до щитків на поверхах. Соломія Струз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Центр для переселенців і учасників російсько-української війни «Вектор змін» відкрили у Тернополі на базі технічного коледжу. Тут можна отримати знання з 8 професій, каже викладачка психологічних дисциплін Ірина Каплун. Серед них – основи зварювання, IT, курси української та іноземних мов, ведення бізнесу. Задумка була в тому, що в змінених життєвих обставинах усі люди, які в силу військових дій, зруйнованого житла і інколи зруйнованого життя, щоб люди внутрішньо переміщені або члени сімей учасників бойових дій, або взагалі які потерпіли в результаті таких військових злочинів Росії, щоб вони мали змогу переорієнтуватися, перепрофілюватися, або просто отримати курси перепідготовки, які є актуальними або в західних областях України, і відповідно працевлаштуватися тут. Ну і продовжувати життя в нормальному для себе режимі. Ірина Каплун розповідає, заняття безкоштовні. Навчання триває протягом місяця. Також учасники можуть відвідувати курс соціально-психологічної підтримки.
почула про ці курси від викладача, який тут працює. Він, до речі, допоміг нам влаштуватися у гуртожиток, де ми живемо. І я почула, що проходять ці курси української мови. І ми вчора були на курсах української мови, а сьогодні психологічний курс. І психологічний курс дуже потрібен, тому що, принаймні мені дуже складно почати жити по-новому. І тому я сподіваюся, що ці курси мені допоможуть. Викладач електромеханічних дисциплін Володимир Гаврилюк показує обладнання, яке отримали для викладання курсу основи зварювання. Було надано нам 4 апарати ручного дугового зварювання марки Кейсер MMA300. Якраз це їхнє упакування, тут вона розпакована. Це якраз є побутова лінія цих домашніх апаратів. Вони розраховані на струм 300 ампер. Вони дуже ергономічні, маленькі, зручні. Можна виконувати зварювальні роботи, чи то в приміщенні, чи на вулиці. Таких нам доставили в кількості 4 штуки. Також дуже зручні нам доставили захисні зварювальні маски. Це є марки Extreme WH3600. Хамелон, вони добре захищають робочого зварника від шкідливої дії випромінювання, що супроводжує зварювальний процес. Лаборант технічного коледжу Дмитро Ірза навчатиме відеомонтажу. Ця аудиторія призначена для того, щоб теоретично люди могли ознайомитися з процесом відеомонтажу та щоб вивчати його краще, для теоретична аудиторія. Під час занять можна буде освоїти специфіку відеомонтажу. Дмитро Ірза каже, по завершенню курсів можна отримати сертифікат. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж, новини на Суспільному, Тернопіль. Тернополяни взяли участь у всесвітньому танцювальному флешмобі. Танець виконали в укритті на фоні плаката «Росія – терорист». Це бразильський танець зук. Його виконують учні соціальної школи танців. Згідно з умовами флешмобу, танцювальні школи зі всього світу ставлять одну хореографію, розповідає тренер соціальних танців Константин Валігура. Він стабільно відбувається кожного року вересня. І ми кожного року брали завжди участь, це гарно, всі учні наші об'єднуються, ми вивчали цю хореографію, тобто весь світ вивчає одну хореографію під ту саму пісню. І знімають себе в якихось гарних локаціях свого міста, і це така гарна популяризація цього танця. Ми хотіли якийсь свій голос теж внести, показати, щоб Україну не забували, гарно представити Україну. Тому ми одразу знали, що щось таке ми придумаємо. І цього року ми станцювали в українських футболках прапор. І ще на фоні плаката «Russian Terrorist», особливо це відео будуть бачити всі танцюристи кругом світу. Тому, звісно, такий голос нам просто необхідно зробити. За обраною хореографією Константин разом з дружиною Діаною підготували танець. Жінка каже, тренувалася зі своїми учнями впродовж 3 місяців. Нам скидають тренера всесвітньо відомі одну хореографію. Вони дають там цю хореографію під рахунок і під музику, спереду і ззаду, все. І вони це розкидають всім бажаючим, і всі охочі можуть прийти в цьому участь. Ми перше вагалися, чи це буде доречно під час війни готувати цей виступ, але зрозуміли, що ми можемо цим самим внести свій якийсь внесок, своє слово. Участь у флешмобі брали й танцювальні школи з інших міст України, каже Константин. Ми це колективно насправді вирішили. Тобто всіма інструкторами, хто знімає цю хореографію, тобто в інших містах вони теж вносили якусь такий посил, якусь таку ідею. Тобто, наприклад, в інших містах, де були розбомблені якісь будівлі, прям танцювали на фоні цих будівлів. Таким чином ми всі українці зібралися, зробили меседж. Згодом організатори флешмобу зроблять спільний ролик зі всіх відео, які надсилають танцівники різних країн, каже Константин Валігура. Соломія Струз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.